У Тернополі 21-річний поліцейський вистрілив у себе з табельної зброї під час чергування. Про це під час брифінгу повідомив виконувач обов'язків начальника управління Нацполіції області Сергій Зубаненко. В Тернопільському районному управлінні, а саме в приміщенні, була спроба суїциду. Молодий працівник кримінальної поліції, отримавши зброю, знаєте, що у нас є зараз зброя постійно майже на руках працівників, тому що йде війна. Даний працівник саме заступав на службу, отримав вогнепальну табельну зброю і намагався скоїти суїцид. За його життя борються лікарі. І зараз ми надаємо максимальну допомогу, яку ми можемо надати, в тому числі і кров здають працівники поліції, для того, щоб врятувати життя. Стан чоловіка критично важкий, повідомив головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Сьогодні правоохоронці здали для свого колеги близько 3 літрів крові, розповів директор центру крові Петро Лучанко. На службу в районне управління поліції чоловік прийшов 1,5 місяця тому. Причини такого вчинку правоохоронця встановлюють прокуратура та Державне бюро розслідувань.